У Сполучених Штатах сьогодні дві головні теми: санкційний удар по Кремлю. Президент Байден подовжив ще на рік дію рестрикцій проти РФ. І політичні пристрасті навколо Трампа, на бік якого став Верховний суд країни. Тож, що це означає і чого чекати від США далі? Про все далі в матеріалі Дмитра Онупченка. Цього разу це не нові рестрикції, як було наприкінці лютого, на роковини початку повномасштабної війни, а подовження всіх тих санкцій, які США запроваджували ще із 2014-го. Тут і кримський пакет, і донецький, і обмеження, які запроваджували після вторгнення 2 роки тому. Тобто Байден перезапустив всі ці рішення, які ухвалювали і він, і попередники Обама і Трамп. У листі до конгресменів, повідомляючи про продовження санкційного режиму, президент якраз зазначає: дії і політика Росії становлять надзвичайну загрозу національній безпеці Сполучених Штатів, а отже рестрикції мають бути збережені всі до однієї. І у Штатах є правило, коли санкції такого масштабу щороку подовжуються ще на рік. І це дає країні, проти якої вони запроваджені, бізнесменам і чиновникам, які опинилися у чорних списках, прозорий сигнал, що рестрикції не вічні, що Білий Дім може їх переглянути. Але якщо зміниться ваша політика, і це стимул для тих, чиї яхти, маєтки, літаки заарештовані, впливати на Кремль, щоб Москва закінчувала війну. І це натяк для самої Росії, що всі численні обмеження – це, по суті, ціна, яку Україна платить за напад. І поки триває війна, буде платити, бо рестрикції щоразу продовжуватимуть. Ну і цікаво, а як багато цих рестрикцій вже діє? Ну ось я перевірив. Різні країни світу станом на зараз запровадили проти Москви 19 282 санкційних обмеження. Більше 16 тисяч з'явилися після вторгнення. Ну і ось яка картина. Найбільше санкцій проти Росії, і говоримо зараз лише про 2 останні роки, запровадили США – 3585, на другому місці Канада – 2765, на третьому Швейцарія, ну ось Європейський Союз. Він на 4-му місці, але, як бачите, сильно відстає. І щодо характера санкцій, більше всього персональних – 11 649 проти чиновників, силовиків, прокремлівських бізнесменів, більше 4,5 тисяч проти російських організацій, фірм і компаній, ну і далі у списку майже 200 суден, зокрема і розкішні яхти, і 100 літаків. І ціла команда мисливців за корупційними грошами, яка об'єднує фахівців Мін'юсту, ФБР, Мінфіну, розшукує статки, переписані росіянами на підставних осіб. І це що стосується санкцій. Друге, звісно, всіх зараз цікавить, всі обговорюють велику політику. Бо рішення, яке ухвалив Верховний суд, фактично визначає долю Трампа. Формально суд постановив, що Трамп може брати участь у праймеріс, виборах кандидата в президенти від своєї партії в штаті Колорадо. Раніше місцевий суд таку заборону запровадив на підставі 14-ї поправки до Конституції, яка обмежує право обиратися для чиновників, які брали участь у заколоті. Логіка Верховного суду, що штати не можуть втручатися у національні вибори, це неправильно. Але якби не ще один пункт, це так би і залишилося просто тлумаченням щодо конкретної проблеми. Втім, у рішенні написано, і з цим погодилися не всі, 4 судді написали особливу думку, що застосувати цю поправку Феміда чи і місцева влада штатів взагалі не може, що таке право має тільки Конгрес, який повинен прийняти спеціальний закон. Звісно, треба ще дочекатися роз'яснень юристів, але виглядає все так, що це зелене світло для Трампа. Адже по суду його з виборів вже не зняти. Аргументи щодо заколоду розтрощив Верховний суд. Є конгресмен Джеймі Раскін, він розробляє законопроект, щоб завадити участі Трампа у виборах, хоче оголосити в рамках спеціальної резолюції, що штурм прихильниками Трампа Капітолію був заколотом. Але ну які шанси, що спікер Джонсон винесе це в зал? Так, залишаються кримінальні справи проти Трампа, але станом на зараз він залишається в бюлетенях у всіх штатах США. Ну і сьогоднішній день неймовірно важливий. Він має остаточно визначити шанси кандидатів. Це так званий супервівторок, коли голосування пройде у 16 штатах і територіях. І за його підсумками, Трамп вже зараз може стати єдиним реальним претендентом на президентське крісло від республіканців. Із Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».